Продовження львівської сміттєвої епопеї. Тамтешні перевізники трагедію в Грибовичах використали на свою користь та налагодили цілу схему із вивезення відходів. Як гори непотребу стають золотими, знають наші кореспонденти. Як повідомили у прес-службі обласної прокуратури, на папері схема виглядала красиво. Львівські підприємці подавали в комунальний департамент мерії заявки на вивезення та утилізацію сміття від імені фіктивних фірм з Дніпра, Києва та Київської області. А потім за підробленими документами звітували про виконану роботу. Отримавши гроші з міського бюджету, забирали сміття і викидали його на узбіччя або у лісосмугах. За минулий рік де тільки не знаходили львівське сміття. В Київській, Одеській, Запорізькій областях і навіть в Чорнобилі. Минулого тижня дві фури з львівськими відходами патрульні зупинили в Дніпропетровській області. Дозволів на вивантаження у них не було. Як нам вдалося з'ясувати, ці дві вантажівки теж працювали з фіктивними фірмами. Вони чекали дзвінка від якогось там координатора, і цей координатор должен був указати місце, де цей мусор можна вигрузити в місті Дніпр. Договор у перевозчика не з Львовським міським советом, у нього договор з яким-то непонятним там ООО. То есть и по документам, как бы вроде бы администрация города Львова здесь совсем ни при чем. Как бы вроде бы их это не касается. Хотя мы видим совершенно обратное, то есть на сегодняшний день. Мер Львова неодноразово заявляв, що нічого не знає про непотріб, звалений на узбіччях. А інформацію про такі випадки назвав спланованою політичною кампанією проти нього. Нині демонструє обурення. Мовляв, з недобросовісними перевізниками розірвуть договір. Але потрібно дочекатися завершення розслідування. І рік часу місто не має де вивозити відходи. Тому ці перевізники, вони стараються знайти можливості, полігони, одне, друге, третє. Але, незважаючи на що, якщо підтвердяться будь-які факти корупційних діянь, це є покарання і це є тюрма. Вони всі це прекрасно знають, закон треба поважати. Із власних джерел у правоохоронних органах нам вдалося дізнатися, що з міської скарбниці Львова фіктивним перевізникам виплатили близько 6,5 мільйонів гривень. А люди, на яких були зареєстровані ці фірми, навіть не знали про те, що вони займаються вивезенням сміття. Ми намагалися зв'язатися з однією з таких фірм, але на їхньому сайті вказані недійсні контакти. А вулиці Львова, як і раніше, потопають у відходах. Сьогодні, за даними мерії, переповнені понад 300 сміттєвих майданчиків біля житлових будинків. Ольга Іванченко, Галина Якушка, Олена Мендалюк. Новини телеканал Інтер.